Тернопільські флорболісти клубу «Вікторія» повернулись з польського міста Грубешів з бронзовими медалями. За головні нагороди боролися польські та українські спортсмени 13-14 січня. На турнірі було 8 дорослих команд, команди вищої ліги, 4 з України і 4 з Польщі, і також 4 команди з України до 14 років і 4 команди з Польщі. Досить цікавий такий турнір, класний формат, тому що в нас в клубі немає дітей, які підпадали би під цю категорію, але в нас молодші, но показали дуже класні результати. Головне, що маленькі діти, які їм по 7 років, грали з 14-річними, і вони отримали дуже цінний досвід, який потім виліється в дуже хороший результат. Гравці флорбольного клубу «Вікторія» кажуть, найбільше їм запам'ятався матч за третє місце, в якому вдалося перемогти господарів турніру з рахунком 8-4. Це була дуже хороша гра, тому що там були дуже красиві голи, там, де ми розігрували дуже сильно їхню команду, і ми в них перемогли з великим рахунком. Ми були командою, ми не давали їм проходити в нашу оборону. Пару раз ми їх пустили, і вони використали наші помилки і забили гола. Але вони помилялися більше, але більшість моментів ми не забували. Але 8 голів ми все ж таки закинули. Як зазначив Михайло Королик, турнір у Польщі – хороша підготовка до другого туру чемпіонату України з флорболу у категорії U12, який відбудеться у Тернополі 20-21 січня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.